Чудово. Якщо у вас по ходу справи виникатимуть якісь запитання, можете писати їх в чаті, і тоді, залежно від того, чи ми відповімо на них в процесі чи ні, в кінці, після моєї презентації, ми на них подивимося. Отже, перші кроки редагування відповіді, так? Що я хотіла би сказати найпершим? Вікіпедія відрізняється від всіх інших інформаційних майданчиків, які вам зустрічалися. Це простий насправді факт, але це теж на що хочеться звернути першу увагу. Так? Ми отримуємо інформацію в інтернеті з дуже різних платформ, і вони всі по-різному функціонують, і Вікіпедія стоїть осторонь від них усіх. Ви можете, наприклад, читати якісь новинні сайти, на яких є журналісти, які займаються написанням статей, є редактор випусковий, який сидить і перевіряє. Або, наприклад, є копірайтери, які сидять і переписують своїми словами новини з інших сайтів. У Вікіпедії це відбувається не так. Ви можете отримувати новини від своїх друзів, знайомих, колег в якихось соцмережах, так? У Фейсбуці, в Інстаграмі, в Твіттері. Там люди пишуть дуже коротко, переважно, зі своїми власними очікуваннями і емоціями до того, що відбувається навколо них, так? Вікіпедія працює не так. Ви можете взяти книжку якусь, якусь теж друковану енциклопедію, яка, можливо, у вашій домашній бібліотеці ще є, і подивитися, який там теж перелік людей, які над цією книжкою працювали, і подивитися рік її випуску, і подивитися, що вона, ну, як фізичний об'єкт з того моменту, як ви її купили, вона нічим не змінилася, так? І Вікіпедія працює теж не так. Тобто, це дуже своєрідне джерело отримання інформації, і це щось таке, що варто пам'ятати. І загалом, перші кроки, які я з вами тут хочу пройти, це спробувати подивитися на Вікіпедію так, наче ви її ніколи не бачили. Я впевнена, що всі присутні, якщо не користувалися Вікіпедією, то принаймні чули, що інші люди нею користуються. Так? Ми бачимо Вікіпедію в перших результатах пошуку, коли нам просто щось цікавить. І ми в пошуковику шукаємо, що ж воно таке. Ми користуємось Вікіпедією, якщо нам треба підготувати якесь повідомлення, презентацію, якусь роботу, наприклад, у навчальному закладі. Ми можемо користуватися Вікіпедією, якщо ми дивимось в серіал і там забули, на якій серії зупинилися. Так, Вікіпедія — це зручне джерело, щоб подивитися сюжет свого улюбленого серіалу за серіями і тому подібне. Але чи звертаємо ми з вами увагу на те, що у Вікіпедії є? Які там є детальки, які там є кнопочки? Як вона нам з вами сигналізує про те, що вона може, і те, що з нею можна робити? Тому перший розділ цієї презентації – це ми подивимося на Вікіпедії, як вона виглядає, і, власне, які там в неї є кнопочки. Забігаючи наперед, наступні розділи будуть стосуватися того, що з Вікіпедією можна робити, не просто на неї дивитися. Як у ній зареєструватись, як у ній що-небудь відредагувати, і по ходу справи якісь, і наприкінці також якісь мої поради щодо того, як би я це робила на вашому місці. Отже, ось на екрані ви бачите зліва і справа одна і та сама стаття про Boeing 777, але скріншот зроблений в одному випадку на комп'ютері, а в іншому мобільна версія сайту з телефону. Це точно та сама стаття, але я думаю, очевидно, що вона вже по-різному сприймається, так? Якщо споживати, так би мовити, цей текст із різних пристроїв. Я належу до тієї когорти людей, які все ще інтуїтивно ділять своє використання інтернету на важливе і неважливе. Якщо щось неважливе, я це можу зробити з телефона, а якщо це щось важливе, то я буду робити це з комп'ютера. Тому тут і далі я в основному буду концентруватися на скріншотах і на показуванні того, що відбувається на комп'ютері. Тому що, ну, я сприймаю Вікіпедію як щось важливе для мене. Але
Просто нагадаю вам, що багато чого ви в Вікіпедії так само можете робити з телефона. І тому, якщо у вас немає можливості працювати з Вікіпедією з комп'ютера, і ви одразу ще на цьому слайді вирішили: о Боже, як же так? Там мій комп'ютер не працює, мені з Вікіпедії не по дорозі. Ні, це не так. Ви можете користуватися тим пристроєм, який у вас є. Просто вам доведеться трішечки, знову ж таки, уважно подивитися на деякі кнопочки. Так, отже, відкрили ми статтю про Boeing 777. Вона починається із доволі великого в цьому випадку, тому що це добра стаття, це стаття, яка визнана іншими редакторами як така, що доволі якісно написана. В неї є оцей великий вступний розділ. Ми його називаємо преамбула, або ж так званий розділ 0, де описано, коротко порівняно з рештою статті, про що саме тут йдеться. Так? Одразу преамбула може мати один маленький абзац, може мати 5 абзаців, як в цьому випадку. Але це зазвичай саме те, що читають читачі. Так? Якщо ви, наприклад, не знали, що таке Boeing 777, то зараз, просто подивившись на цей вступний розділ, ви вже дізналися, що це. Сімейство літаків, і далі бачите, які в них є характеристики. Тут дуже коротко, якісь основні віхи історії цього літака. Преамбулу, в принципі, можна вважати чи не найважливішою частиною статті, в тому сенсі, що вона однозначно буде найбільш читана. За дослідженнями читачів Вікіпедії, які проводилися, дуже багато людей не йдуть далі, ніж цей розділ, тому намагаємось приділяти важливу роль тому, як саме воно написано, щоб було зрозуміло, що це за предмет статті. Що в нас тут ще є? Є картка. В картці коротко є основна інформація такою табличечкою, яку можна прогорнути і подивитися, якщо вас не цікавий текст, і ви не хочете очима вихоплювати, так, там, наприклад, як у випадку з цим літаком, дату першого польоту. Тут вона вам одразу в картці є. Чи картка є критично важлива для статті? Ну, напевно, ні, але вона все ж є доволі звичним елементом переважної більшості статей Вікіпедії, там, де доцільно, там, де можливо картку використати в статтях про якісь транспортні засоби, про компанії, про осіб і тому подібне. В статті є зміст. Зміст з'являється автоматично, як тільки в статті є більше 3 розділів. От, і оскільки стаття про Boeing 777 має таку велетенську преамбулу, то тут навіть весь зміст не видно. От, відкриєте будь-яку плюс-мінус велику статтю в Вікіпедії і побачите, що є чимало розділів і підрозділів. І вони, залежно від типажу статті, будуть типові, так? Ну, наприклад, ось тут літак, і для літака будуть розділи про історію його створення, історію розробки, яка його конструкція, які були варіації, що зараз із цим літаком, так, які там були, хто ним користується, або які були інциденти. Далі можуть бути якісь такі менш наповнені текстом, скажімо, розділи на зразок специфікації, тому що там будуть більш технічні таблички з даними. І важливо, що в кінці статті завжди будуть розділи, які будуть називатися джерела, примітки, посилання, література. Можуть бути всі 4 з цих розділів, може бути лише якийсь один, але обов'язково якийсь із цих прикінцевих розділів буде. Якщо ваша ласка, ви можете після цього вебінару просто собі на дозвіллі повертати Вікіпедію, подивитися якісь випадкові статті і перевірити, чи є в більшості статей, які вам трапляються, саме такі розділи, і які вони є. Якщо ви дивитесь на статтю про людину, там завжди буде розділ біографія або життєпис, так? А після нього буде розділ із досягненнями, тобто якісь наукові досягнення, може бути бібліографія, або там найвидатніші твори або галерея найвидатніших картин і тому подібне.
Тому що це логічний спосіб будувати енциклопедичну статтю про особу, і в кінці знову ж таки завжди мусять бути розділи чи два з посиланням на різноманітні ресурси. Не просто це має бути переліком в самому кінці. Вікіпедія славиться тим, що є примітки на джерела інформації безпосередньо по тексту. Це, звичайно, буде вам нагадувати будь-який реферат або наукову роботу, яка робиться в навчальному закладі. Ну, але так і має бути. Так? Одним із принципів Вікіпедії і тим, чим вона пишається, це принцип перевірності, який насправді навіть важливіший для нас, ніж принцип правоти, тому що Вікіпедія не бере на себе відповідальності за все, що в ній написано. Навіть навпаки, є відмова від відповідальності про те, що Вікіпедія допускає, що в її тексті можуть бути якісь хиби і помилки, але, власне, для цього і існують зноски на джерела інформації, для того, щоб ви самостійно могли піти і перевірити, чи в цьому джерелі справді вказано цю інформацію, яку ми з нього взяли для статті. От. І, як бачите, навіть в цьому вступному розділі, навіть в преамбулі, вже є джерела інформації, і в картці також є примітки на те, звідки взяті ті чи інші дані, тому що, ну, так має бути, так? Чи так є у всіх статтях? Напевно, ні, можна припустити, за яких обставин цього може не бути. Але зараз ми з вами дивимося, знову ж таки, на доволі добру статтю, тому вона і виглядає так, як, в принципі, стаття мала би виглядати. По статті є сині і червоні посилання, так? Сині посилання ведуть на іншу статтю Вікіпедії. І це те, що дозволяє нам впасти в кролячу нору Вікіпедії, так? І переходити до четвертої ранку з однієї статті на іншу, почавши з Боїнга і закінчивши, не знаю, єгипетськими фараонами. Жодних проблем, такі переходи дуже просто робляться. А червоний текст, отак як в цій статті підкреслена дальність польоту, це уже готове посилання на статтю, якої ще немає. Ми вважаємо, що червоні посилання мали би спонукати читачів, так, створити цю статтю, якщо вони вважають, що вона повинна існувати. І завдяки цьому, скажімо, коли хтось створить статтю про дальність польоту, цій людині не треба буде повертатися в статтю про Boeing 777 і додавати навмисне сюди посилання на новостворену статтю, тому що посиланнячко вже є, і воно стане синім, як тільки цю статтю буде створено. Так. Отже, ми з вами пробіглися по тому, як виглядає стаття. Давайте тепер перейдемо безпосередньо в саму Вікіпедію і подивимося, що з цією статтею ще можна зробити. Boeing 777. На що би я тут хотіла іще звернути увагу? В сучасному вигляді, в цій темі оформлення Вікіпедії, є багато всіляких кнопочок, є вгорі дві панелі, яка стосується читача або редактора, є панелька, яка стосується безпосередньо цієї статті, що з нею можна зробити. Є бічна панель, яка трошки ширше стосується Вікіпедії і пов'язаних речей. Звідси, безпосередньо самої статті, якщо прокрутити вниз і подивитися ліворуч, ви можете перейти на інші мовні версії цієї ж статті. Це не буде той самий текст, тільки іншої мови. Тому що кожна Вікіпедія, як своє окреме село, це окремий проєкт, і статті там пишуться окремо. Можна перекласти статтю з однієї мовної версії Вікіпедії в іншу. Наприклад, якщо ви знаєте італійську мову, ви можете перекласти статтю з італійської Вікіпедії, ну, якщо вона там гарно написана, звичайно, українською мовою, публікувати її у нас тут.
Але після цього моменту ця стаття починає жити своїм власним життям, і вона вже не буде точно така сама, як була її оригінальна італійська версія. Ну, хіба що хтось буде прямо за цим слідкувати, щоб воно так відбувалося. Отже, ви прямо звідси можете переходити на інші мовні версії. Система вам видасть десяток тих, які найбільш релевантні, на її думку, але є ще 62, і можна вибирати, що вам тут потрібніше. Можливо, хочете почитати португальською. Ця жовтенька зірочка означає, що там це вибрана стаття, тобто стаття, яка якісно, гарно написана, має хороший статус. От. Урі, на оцій от панельці врі ми бачимо вкладочка стаття, тому що воно так оформлено, наче це вкладочки в паперовій папці. І є кнопочка обговорення. Це обговорення цієї сторінки. Якщо виникали якісь питання, або є інформація про те, звідки ця стаття була перекладена, вони будуть тут. Тут, наприклад, є згадка про те, що ця стаття належить до числа добрих. Але цей статус було названо уже дуже давно. Це щось таке, що можна мати на увазі, коли оцінюєте для себе, наскільки зважати на те, що ця стаття має позначку, що вона добра. От. Також тут є і є активною вкладочка «Неперевірена зміни», і ви бачите, що є 48 змін в цій версії, які очікують на перевірку. Це означає, що є якась старіша версія, стабільна, за 6 листопада 2022 року, яку хтось із більш авторитетних дописувачів Вікіпедії переглянув і поставив галочку про те, що ця стаття в нормальному стані, так? Вона відповідає правилам Вікіпедії. І після цього було внесено ще 48 змін, які жоден із таких користувачів, які мають право позначити її перевіреною, і ще не переглянув. Таке трапляється. Інколи буває, що тут може бути одна зміна в статті, яка є неперевірена, або дві. Може бути зміна, яка була зроблена 5 хвилин тому, і ви мали щастя чи нещастя натрапити на те, що на її результат. Може бути так, як в цій статті, що вона не була перевірена доволі давно. Це щось, на що варто зважати. Всі ці зміни можуть бути цілком нормальні. Ми можемо зараз натиснути на ці 48 змін. Відкривається вікно порівняння версій. Те, якою стаття була в листопаді 22-го, і те, якою стаття була на момент останнього рядування 26 травня цього року. І подивитися, що змінилося. Змінилися якісь дрібнички в оформленні, змінилися якісь дрібнички в посиланнях, було переміщено якісь розділи з одного місця в інше, хтось змінював текст, щоб було краще формулювання і тому подібне. Як бачите, цих змін доволі багато, ну, зрештою, 48 редагувань було, так? Але хтось їх має передивитися і затвердити. От, наприклад, це були автоматичні редагування. Добра автоматична програма додає посилання на архівні версії джерел для того, щоб на випадок, якщо вони зникнуть, ми з вами мали до них доступ. Варіантів порівняння версій є кілька. Можна зробити візуальне порівняння, яке буде трошечки легшим. Чому я на цьому зосереджуюсь? На існуванні неперевірених змін, тому що кілька разів траплялось на очі, як в новинах роблять новиною те, що, мовляв, Вікіпедія там, я не знаю, когось назвала кимось, або когось поховала, тому що було вказано дату смерті для якоїсь особи. І вже в скріншотах Вікіпедії в цих новинах буде оця от згадочка про те, що там є неперевірені зміни. Так? І просто це означає, що хтось вніс неправдиву інформацію, яку ще не було перевірено. Ніякої новини з точки зору Вікіпедії в цьому немає. В Вікіпедії весь час відбуваються якісь редагування, якісь зміни. Не всі з них мають сенс, і не всі з них виживають, не всі з них
залишаються в поточній версії, яку ви бачите в Вікіпедії. Дуже змінно те, що ви читаєте в ній сьогодні, це не те саме, що ви можете прочитати в ній завтра. Як бачите, тут є кнопочка «Редагувати», так? І кнопка «Редагувати код», тобто аж два способи редагування цієї статті у вас є. Але зверніть увагу, я відкрила Вікіпедію, я ще не реєструвалася, я сюди не входила, нічого не робила. Я вже маю кнопочку «Редагувати» і «Редагувати код». Це означає, що я можу її редагувати. Це означає, що Вікіпедію може редагувати так само будь-хто інший. Будь-хто, хто зараз цю статтю буде дивитися, або будь-яку іншу, вони будуть бачити ці кнопочки. Настільки відкрита Вікіпедія до редагування. І те, наскільки, ну, відносно мало людей це усвідомлюють, ну, це можна списати на так звану банерну сліпоту. Якщо ми щось бачимо дуже часто і дуже багато, ми просто перестаємо це реєструвати, так? Не звернули увагу один раз, не звернули увагу інший, і вже потім просто звикаєте не звертати увагу. А ці кнопочки тут є, і один із, напевно, результатів сьогоднішнього вебінару, я сподіваюся, буде те, щоб ви пам'ятали, що вони там є завжди. Також тут є кнопочка «Переглянути історію», і теж корисна річ знати, що у Вікіпедії кожне редагування, яке будь-коли було зроблене, воно зберігається. І ви можете подивитись, як ця стаття виглядала в тому 22-му році, та, як вона виглядала в грудні 23-го, подивитися різницю між версіями цього користувача, який вносив редагування там, за цей один вечір, скажімо, і тому подібне. В перегляді історії тут ви можете побачити, хто редагували статтю, як вона змінилася, чи вона стала більша, чи вона стала менша після цього редагування. І є, наприклад, коментарі до деяких редагувань, не завжди, але можуть бути коментарі про те, що саме змінилося. І тому, знову ж таки, якщо ви прочитали щось в статті Вікіпедії наступного дня, ви бачите, що стаття виглядає не так, як ви пам'ятаєте, можете переглянути історію, подивитися, що саме змінилося і коли. От. І все це можна зробити, ще не читаючи тексту статті. Тобто, я не занурювалася в читання цієї довжелезної роботи, так? Але я вже маю доступ до можливості переглянути, хто цю статтю редагували раніше, що ці люди про неї думали чи обговорювали, і самі щось почати редагувати, як тільки я побачу щось, що я вважатиму за потрібним проредагувати. Так? Це все надзвичайно важливо, що ці інструменти. Подивитися, дізнатися, поредагувати статтю, переглянути історію до редагувань, переглянути неперевірені зміни, якщо вони є. Все це доступне для вас, як для читачів, одразу вже, як тільки ви відкрили статтю. Тому моя порада номер один, невеличка така буде, звертайте увагу на обрамлення тексту, так? Не тільки те, що є безпосереднім текстом статті Вікіпедії. Якщо ви хочете знати про неї трішечки більше, то не тільки сам текст для вас є корисним, а й те, що навколо нього є теж. Вміст статті, якщо вже переходити до читання, має відповідати п'ятьом основам Вікіпедії. В Вікіпедії є багато правил, які регулюють якісь дрібніші аспекти її функціонування, так само, як закони в будь-якій державі. Ну, от наша конституція, якщо можна так сказати, це п'ять основ. Вікіпедія – це енциклопедія. Так? Тобто тут не пишеться власна думка автора, того, який пише саму статтю. Да? Я не буду писати свої емоції щодо Боїнга, наприклад, всю статтю, тому що це енциклопедія. Вона має бути по змозі суха, якщо можна так сказати. Так? Просто відсторонена інформація. По-друге, нейтральність подачі. Якщо є, наприклад, щось не до кінця визначене, щось, на що відрізняються думки різних
авторитетних для нас дослідників, треба вказати і ту сторону, пославшись і вказавши джерело тієї інформації. Наприклад, це буде характерно для якихось історичних осіб, коли один дослідник буде вказувати такі роки життя, інший дослідник буде вказувати такі роки життя для якого-небудь там середньовічного князя. Так? Вікіпедія не буде вибирати, хто з них більш правий. Вікіпедія буде дивитися на частоту використання тієї чи тієї версії. Це те, що буде важливо. І по змозі ми використовуємо нейтральність. В тому числі нейтральність означає мова і стиль мовлення, який використовується в статтях. Ну, знову ж таки, в енциклопедії ніхто своїх емоцій про там певних осіб, яких не можна називати. Але знову ж таки, ми все пишемо нейтрально. Сюди ж відноситься про те, що назва держави Росії в Україні в українській Вікіпедії буде продовжувати писатися з великої літери, тому що ми намагаємося не свої емоції в текст. Є мільйон інших способів, як свої емоції кудись можна віднести. І в цьому плані ми намагаємося залишатися в домовних правилах якомога сухіші і байдужіші, напевно, до якихось емоційних аспектів. Третя вільна основа – це вільна ліцензія. Це означає, що текст у Вікіпедії, він не є захищений авторськими правами, як автоматично захищають авторськими правами будь-які тексти згідно з законом про авторські права в Україні. Вільна ліцензія означає, що дописувачі Вікіпедії з самим моментом редагування погоджуються на те, щоб тексти Вікіпедії можна було використовувати повторно поза Вікіпедією в якихось інших місцях за умови вказання умов ліцензії і поширення новоствореного тексту на таких самих умовах. Ну, мається на увазі, що я можу взяти зараз текст цієї статті і роздрукувати собі, знаю, футболку з цим текстом, і потім піти її комусь продати. Тобто я можу навіть заробити на це гроші, на цьому гроші, так? Але лише за умови, що я не буду стверджувати, наче я сама цей текст написала, тому що це був би плагіат, бо це не мій текст. І якщо я вкажу, що цей текст з Вікіпедії, це буде цілком зрозуміло з того твору, який я зробила, так? Мені треба буде чітко на цій футболці так само сказати, що це був текст з Вікіпедії. Четверта з п'ятьох основ – це правила поведінки, які існують у Вікіпедії. І загалом вони зводяться до того, що треба бути чемними, тому що Вікіпедію редагує чимало різних людей, які можуть не погоджуватись, але не погоджуватись між собою. Але чому ми поклоняємось Вікіпедії, якщо можна так сказати, це консенсусу. Завжди має бути знайдене якесь рішення, яке буде якомога краще задовільняти всіх залучених, навіть якщо воно не буде задовільняти повністю тих, хто залучені в якомусь обговоренні. І останній пунктик – це змінність. У Вікіпедії немає незмінних правил. І навіть логотип Вікіпедії символізує те, що вона весь час не завершена. Це не ціла кулька, якій весь час щось бракує. Завжди є стаття про боїнг із неперевіреними редагуваннями. Є багато різних речей, які треба зробити, які ось має зробити. Можливо, ви. Звідки все це береться? Ну, від початку цього вебінару ви вже знаєте, як мінімум, двох людей, які роблять щось в Вікіпедії. Це Олена і я, але, звичайно, таких людей більше. І основне, що тут можна сказати, Вікіпедія створюється такими ж людьми, як і ви. Ви можете, от те, що ви про себе подумали зараз, отакі люди теж у Вікіпедії є. Зараз в українській Вікіпедії 1 300 000 статей. Це число буде, звичайно, змінюватися залежно від дня, і через ще через півгодини воно буде не таке, як зараз. Трохи більше 3 000 дописувачів за місяць, тих, хто роблять хоча б одне редагування.
Це можуть бути студенти, які отримали домашнє завдання проредагувати щось у Вікіпедії. Це можуть бути школярі, які вирішили написати, що Вася найкращий у світі друг, статті про, я не знаю, ще якогось відомого Василя. Це можуть бути люди такі, як я, для яких це просто хобі, може, злегка дивне, але не гірше і не краще за інші хобі. І Вікіпедія є повністю волонтерським проєктом. Ми користувалися словом волонтер ще до того, як воно почало в основному означати допомогу війську, в тому сенсі, що ми жертвуємо свій власний час і свої зусилля на те, щоб Вікіпедія працювала. Автори статей у Вікіпедії, і редактори, і всі дописувачі, і всі, що щось роблять, щось виправляють, якісь помилки за кимось ще додають зображення і так далі. Вони працюють без оплати, вони працюють у свій вільний час. Чимало людей приходить у Вікіпедію в час свого навчання де-небудь в закладах освіти, тому що там студенти часто користуються Вікіпедією відповідно таким чином. Занурюються в неї глибше, ніж то інші, і, можливо, мають трошки більше вільного часу, ніж інші. Але потім залишаються тут і продовжують що-небудь редагувати на дозвіллі, просто тому що хочеться. Вікіпедистів різна освіта, різний досвід, різне походження, різні цілі, зрештою. Хтось редагуватиме українську Вікіпедію з патріотичних почуттів, так? Хтось буде редагувати Вікіпедію в намаганні розказати світові про якісь дуже нішеві знання, які в них є. Так, у нас усіх є різне бачення того, як саме Вікіпедія повинна розвиватися, що вона мусить робити, але у нас один на всіх спільний проєкт. І подібні вебінари проводяться в тому числі для того, щоб залучити когось із вас доєднатися до цієї когорти. Людей, які наповнюють найбільшу енциклопедію українською мовою з тих, що будь-коли існували. Внизу тут є кілька чисел, трохи більше як 3300 користувачів зробили хоча б одне редагування. Це статистика за квітень, конкретно за календарний місяць. З них 805 користувачів зробили 10 редагувань більше, і з них лише 220 зробили більше 100 редагувань. Пам'ятаєте, у нас 1 300 000 статей. Це дуже багато. І це, ну, відверто кажучи, мало людей на те, щоб підтримувати всі ці статті в належному вигляді. Тому, якщо ви натрапляєте на статтю, яка має неналежний вигляд, я сподіваюся, що віднині вашою першою емоцією буде: Божечки, треба знайти або самому час, щоб це покращити, або знайти людину, яка це покращить, а не просто це. Будуть негативні емоції стосовно Вікіпедії як такої, тому що ну, ми не встигаємо за всім, що відбувається, все, що варто описати. Моя історія як вікіпедистки почалася з оцієї от статті про ілюмінатів. Тоді давніше, коли всі захоплювались книжками Дена Брауна, ходили в кіно на екранізації, я відкрила статтю про ілюмінатів, і вона виглядала в українській Вікіпедії отак. Це вся стаття, весь її розмір. Тобто тільки преамбула, кілька речень, зображення з підписом, якого навіть немає, тому що так от воно виглядало. І з приміточкою в кінці, що це не завершена стаття з історії. Дуже дякую, я і так помітила, що вона не завершена. Що я пішла і зробила? Як людина, яка обурилася, що стаття в російській Вікіпедії на той момент теж існувала, але була більша, я пішла і додала цілий розділ, який я чесно переклала з англійської Вікіпедії, розділ історія. Навіть поставила якісь посилання на інші статті, так добренько попрацювала тоді. Дивлячись на це зараз, я бачу, що тут щось не так. Я бачу, що я додала цілий екран тексту без жодного посилання на джерело інформації. Ну, тобто, я не буду на себе сваритися, тому що я взяла цей текст з англійської Вікіпедії, так? І я собі думала, що це достатнє джерело, ну, тобто англомовні
статті, і в нас в університеті якось автоматично зазвичай мали кращий авторитет, ніж наші, ну, таке трапляється. І я думала, що цього достатньо. Насправді, я вже казала, що перекладати між мовними версіями можна, але цього достатньо не є, тому що все одно читач Вікіпедії має право на те, щоб могти і перевірити в тому джерелі, з якого бралася ця інформація, чи воно там справді є, і чи воно справді так має бути. Тому по тексту цієї статті, що треба було б зробити, додати примітки на те, з якої саме книжки було взято ті чи інші дані. Так? Зазвичай, ну, якщо ми користуємося однією книжкою або двома, то хочеться просто написати внизу в джерелах два рядочки і все, тому що, ну як, це ж і так зрозуміло. Бо, наприклад, ви ж не будете ставити примітку на те, що, я не знаю, рік триває 365 днів. Це ж наче об'єктивні знання, так? Але історія ілюмінатів таким об'єктивним знанням насправді не є. І тому примітки тут потрібні. І якби я зараз робила вже це редагування, то я би знала, як саме це треба зробити. І що, можливо, мені не треба брати звідкись великий шматок тексту, тому що важливий не обсяг, важлива якість. Краще, менше, але краще. Тому це моя невеличка порада номер два. Щось таке, що можна пам'ятати. Краще не гнатися за обсягами, а додавати потрошечки. Ну, власне, якщо ви додаєте інформацію в статтю Вікіпедії. Але турбуватися про те, щоб було зрозуміло, звідки ви його взяли, і щоб це був якісний набуток. Одне з моїх останніх редагувань виглядало буквально отак. Я відкрила статтю про фільм «Суперники», бо я побачила, що хтось в інтернеті поскаржився, що там наша українська Вікіпедія стверджує, начебто Антоніо Лукіч знімає це кіно. Що, звичайно, не так. В історії редагувань було видно, що просто якийсь незареєстрований користувач вирішив пожартувати. І я виправила недостовірну інформацію на достовірну, покращивши таким чином статтю. Ну, тобто, це було дуже дрібне редагування з мого боку, але я думаю, зрозуміло, що це корисне редагування, так? Тому що Вікіпедія мала би відповідати дійсності, те, що в ній відбувається, те, що той текст, який в ній буде. Так? Наступний слайд важливий для мене, і мені хочеться, щоб у вас це був медитаційний момент такий. Запитайте себе, навіщо вам це? Навіщо ви йдете у Вікіпедію? Чому вам цікаво, що ви збираєтесь робити? Я це питаю не для того, щоб зараз заслуховувати ваші відповіді, і не для того, щоб натиснути на вас, що наче у вас повинна бути якась важлива мета. Я просто про те, що різна мета означатиме різний шлях, який у вас, як у читача, а потім, сподіваюсь, редакторів буде. І ви можете занурюватись у Вікіпедію настільки глибоко, наскільки вам зручно. Ви можете прослухати цей вебінар і залишитися тільки читачами, які будуть трошечки краще знати можливості Вікіпедії, те, що вона редаговна, і могти перевірити давність створеної статті, яку ви зараз читаєте, і тому подібне. Це вже буде корисно. При цьому я не берусь оцінювати користь для вас. Я кажу про користь для Вікіпедії. Чим більше читачів знають, як вона працює, тим це корисніше для нас, тому що ви зможете розповісти своїм друзям, знайомим, як воно має бути, і не мати до Вікіпедії хибних очікувань. Це не п'ятикнижжя Мойсеєве, яке вирізблене в камені, ніхто не може її змінити. Вікіпедія не є авторитетним джерелом сама для себе, навіть в тому сенсі, що ми завжди покладаємось на якісь інші надійні джерела публікацій, наукові статті, грамотний журналізм і тому подібне.
Інколи так трапляється, що в Вікіпедію закладається помилка, яку потім цитують десь в якихось виданнях, і яку потім підтримує Вікіпедія далі, тому що, ну, може, це не помилка, якщо вже це пишуть інші люди. І такі речі зациклюються, з них дуже важко вийти з цих циклів. Вікіпедія не може самостійно сказати «не вірте нам», але при цьому продовжувати пропагувати себе як найбільш енциклопедія української мови. Так? Але ви, як читачі, можете мати певний здоровий рівень довіри до Вікіпедії, здоровий рівень скепсису. І це те, що ми якби, хотіли би, щоб у вас було. Якщо ви візьмете собі за звичку виправляти коми у статтях, замість того, щоб прогортувати новини або смішні картинки з котиками чи собачками, не в змозі від них відірватися, це теж буде корисно. У нас є чимало статей, в яких, наприклад, був зроблений переклад з якоїсь іншої мови, і позалишалися якісь артефакти перекладу, неправильно розставлені слова або якісь похибки в розділових знаках чи тому подібне. Це щось таке, що ви можете зробити, навіть не будучи супер-пупер редактором, взяти собі це за маленьке хобі, чому б і ні, ми дуже за, це буде дуже корисно. Якщо ви будете перевіряти чужі статті, це буде корисно. В сенсі, прочитали статтю, критичним оком на неї подивились, а чи справді воно так? А чому біля цього речення, біля цього твердження немає примітки про джерело? А може я можу додати сюди джерело, якщо воно існує? А може і мені треба прибрати це речення, якщо я не можу знайти підтвердження для цього факту? Це дуже корисна діяльність, якою хотілося б, щоб займалося більше людей. Якщо ви будете писати нові статті, доповнювати ті статті, які маленькі, так як я колись зробила з ілюмінатами, так, дописавши розділ, додавши бодай кілька рядочків, це буде корисно. В нас є багато статей, які позначені як незавершена стаття з якоїсь теми. І вона не завершена не тому, що більше немає інформації про цей предмет, а тому, що комусь немає часу або, можливо, немає джерел під рукою для того, щоб її дописати. Якщо будете займатися в Вікіпедії якоюсь темою, власне, займатися темою, тобто писати статті в своїй галузі знань, та, де ви почуваєтесь експертом чи експерткою, це буде гіперкорисно, але знову ж таки, це і буде найбільший рівень відданості до Вікіпедії, вимагатиме найбільше роботи. Від вас ніхто не очікує, що ви станете суперпродуктивним редактором Вікіпедії і будете експертним чином описувати якусь тематику в ній, але це можливо. Тому всі ці шляхи можливі, і ви можете вибрати, який вам до душі, ви можете перемкнутися на якийсь інший, і ви можете почати, наприклад, писати свої статті, а потім перестати писати і продовжити просто редагувати, або знову вибрати якийсь новий для себе напрямок діяльності в Вікіпедії. Це все можливо. Цей волонтерський проєкт вам це дозволяє. Реєстрація у Вікіпедії не обов'язкова. Пам'ятаєте, я дивилася в статтю про Боїнг, і кнопочка «Редагувати» вже була видима. Так, ось вона вже вона видима. Я можу натиснути «Редагувати» і щось поміняти в статті. Наприклад, я можу натиснути «Редагувати». І скажімо, так, продовжити, хоп-хоп-хоп, і прибрати оцю кому. Наприклад, я вважаю за потрібне, тому що в українській мові оксфордської кому, здається, немає. Тут в нас однорідні члени речення, двигуни, шість коліс, круглий переріз та хвостовий конус, те, що характерне для цього літака. Це його відмінні риси. Я вважаю, що ця кома не потрібна. Я можу прибрати цю кому, натиснути на синеньку кнопочку «Опублікувати зміни», написати, що я прибрала зайву кому, тому що я так вважаю, і зберегти свої зміни. Тепер це редагування стало 49-м у неперевірених змінах, які є, і можна мені і будь-кому іншому подивитися, переглянути історію
і побачите, що ось була, було таке редагування. Зверніть, будь ласка, увагу, що зараз дане зареєстрованої людини час показується за всесвітнім координованим часом, тобто київський час мінус 3 години. І знову ж таки, Вікіпедія не випереджає події, тут просто час специфічним чином фіксується однаково для всіх. І оскільки я не зареєстрована користувачка, тут вказує моя IP-адреса, адреса мого пристрою в інтернеті. І, напевно, я не хочу, щоб це продовжувало відбуватися, тому що ну, за моєю IP-адресою теоретично можна дізнатися, де я фізично знаходжусь, я би не хотіла, щоб так було. Тому я тисну «Створити обліковий запис» справа вгорі. І буду реєструватися. Ім'я користувача, коли ви вибираєте собі ім'я користувача, подумайте над цим. Це не обов'язково має бути ваше справжнє ім'я і прізвище, якщо ви не хочете. Але це має бути ім'я користувача, яке не є рекламним, тобто ви не можете взяти собі назву якоїсь компанії, наприклад, бо ми будемо вважати, що ви рекламуєте цю компанію в такий спосіб. Не треба вдавати, що ви є якоюсь іншою людиною, ніж є. Можете подумати собі, підібрати, що це могло би бути. Зверніть увагу, що які-небудь короткі імена радше всього вже будуть зайняті, тому над цим треба поміркувати. Саме тому я не прошу, щоб ви робили це зараз, тому що треба подумати. Ви вибираєте собі пароль, який вам буде подобатись, підтверджуєте його, введете електронну пошту. Це не обов'язково, але це рекомендується, тому що це буде єдиний спосіб, як відновити ваш пароль, якщо ви його забудете. І введете перевірку безпеки і створите свій обліковий запис. Ось воно так буде просто. Створення облікового запису через якісь соціальні мережі чи інші сервіси не передбачено, тому що Вікіпедія намагається триматися осторонь всіх інших ресурсів і не залежати від них. Тому так. Оскільки я маю вже обліковий запис, той, яким я скористаюся зараз для цього вебінару, я можу просто натиснути кнопочку «Війти». Ввести свій пароль. І ось я вже тут. Це користувач Рамзес 13, як єгипетський фараон. Не було, до речі, Рамзеса закінчились, по-моєму, чи на 11-му. Ця династія чи щось таке. Тобто цілком собі вигаданий користувач. Але я маю змогу тепер редагувати і бачити, що в історії буде записане оце от моє ім'я користувача, а не якісь інші дані. Коли ви зареєструвалися, вам варто буде в якийсь доступний для вас спосіб, як ви це робите, запам'ятати, як ви зареєстровані, яке у вас ім'я користувача, який у вас пароль. От. І моя особиста порада – одразу сходити в налаштування і перевірити ввімкненість певних важливих для нас, для подальшого редагування функцій. Вже тут є кнопочка налаштування, і ви побачите, що налаштувань тут дуже багато. Тобто всі оці от вкладочки, які тут є, зовнішній вигляд, редагування, сповіщення, це все окремий набір налаштувань. Вони не те, щоб вам були потрібні зараз, але корисно знати, що вони є, подивитись, може вам щось знадобиться. Так, тут... Тут я зазвичай агітую всіх жінок чи чоловіків вказати відповідну стать. Це корисно для статистики, щоб ми розуміли, хто більше редагує, жінки чи чоловіки. От, наприклад, я тут вкажу, що по можливості Вікіпедія буде звертатися до мене в такому разі як користувачка, а не просто користувач. В самому низу цієї сторіночки є отакий розділ «Показувати домашню сторінку новачка» і «Вімкнути довідкову панель». Ці галочки мають стояти за замовчуванням вже, але
якщо раптом вони не стоять, просто корисно перевірити, чи у вас тут є цього галочки. Домашня сторінка для новачка це доволі новий винахід у Вікіпедії. Це буквально те, що як воно звучить, ми зараз до неї перейдемо, я покажу, що на ній можна робити. Ну і довідкова панель теж знадобиться. Кнопочка «Зберегти» в цьому випадку внизу. Я на неї натискаю, щоб зберегти ці редагування. І з корисних іще речей вкладочка бета-функції. Це найсвіжіші функції, які для Вікіпедії розробили. І треба сказати, що Вікіпедії будь-що, що стосується її функціоналу, змінюється дуже повільно. Тому всі ці бета-функції, я на них подивилась, вони вже дуже давно тут є, і вони дуже корисні, на мою особисту точку зору. Тому я би просто поставила галочку для всіх і їх увімкнула, тому що вони справді полегшують вам життя як користувачу. Але Вікіпедія змінюється повільно. Вона створена в 2001 році, українська Вікіпедія в 2004. Це дуже давно порівняно з іншими сайтами, до яких ви можете бути звичні. І тут я би хотіла попросити вас про те, щоб ми, можливо, були трошечки поблажливими до того, що Вікіпедія може чи не може робити в технічному сенсі як сайт. Просто тому, що вона намагається розвиватися, але в той же час вона намагається не втратити всі функції, які в неї були від самого початку. І для сайту це може бути складно. Так, із корисних іще речей, одну секундочку, стається це в нас в редагуваннях. Вкладочка редагування в наших влаштуваннях, якщо я не помиляюсь. Ось вона. Я далеко, далеко шукала. Розділ «Редактор» і кнопочка «Туди функцію відновлення редагувань». Теж дуже свіжа функція, зовсім недавно з'явилась. Мається на увазі, що якщо ви випадково закриєте сторінку Вікіпедії, а потім на неї повернетесь, вона по змозі спробує відновити той текст, який ви ввели, але не встигли зберегти. Якщо ви звикли працювати в Google документах, наприклад, там це робиться за замовчуванням автоматично. Весь час існування Google документів як інструменти тут, це з'явилося зовсім недавно, тому щоб уберегти вас від випадково незбережених великих текстів у Вікіпедії, якщо у вас такі будуть, цю галочку бажано поставити і знову ж таки прогорнути вниз і зберегти. Ось так. Так, повернуся до своєї презентації для того, щоб перевірити, чи ми з вами все зробили, ім'я користувача обрали, електронну пошту введете, перевірите увімкненість функцій, тих, які будуть найбільш для нас із вами корисні. І тепер домашня сторінка новачка. І пропоновані редагування, які вам система може редагувати. Угорі є ваше ім'я користувача. Воно червоненьке, тому що це сторінка, яку ви потенційно можете створити. Якщо захочете, можете описати, хто ви, що ви, чим займаєтесь, якими темами збираєтесь опікуватися у Вікіпедії, можливо. Якщо ви не хочете цього робити, не зобов'язані, але якщо ви на неї от натиснете, то тепер тут є кнопочка «Домашня сторінка». І оце та домашня сторінка новачка, яка для нових користувачів якраз і буде корисна. Тут є кілька блоків, і як тільки ви почнете редагувати, блок «Ваш вплив» почне заповнюватись. Ви тут побачите, скільки ви зробили редагувань, ви побачите, чи отримали ви якісь подяки від інших користувачів, тому що в Вікіпедії є і така функція. Скільки днів підряд, наприклад, ви редагували найдовше. Скільки переглядів було статей,
які ви редагували? Тобто, скільки інших читачів подивилися на вашу працю, скільком іще людям це згодилося? Як на мене, ну це просто надзвичайно приємна функція, дуже лоскоче самолюбство. Можна подивитися, от, наприклад, є. Стаття Ковенцов Микола Іванович, вона створена з цього облікового запису, 80 людей її переглянули з часу мого останнього редагування цієї сторінки. Це прекрасно. Ну, тобто, до того, як я цю сторінку створила, її навіть не існувало. А після того вже 80 разів хтось подивився. Це не обов'язково окремі люди, це може бути 8 людей, які відкрили цю статтю по 10 разів. Але я в свій вільний час, коли мені не було чим зайнятися, змогла отак от допомогти, умовно кажучи, 8 людям 10 разів прочитати статтю, яка їм знадобилась. Це прекрасно просто. Це відчуття корисності на висоті. Кожного новачка є свій наставник. В моєму випадку для цього облікового запиту ось я, наставниця Ата. Тут описано кількома словами, чому ця людина може вам допомогти, тому що це досвідчена користувачка. І тут є кнопочка поставити запитання. Тобто, якщо в мене щось не вийде, я в чомусь запутаюсь, одразу є місце і є конкретна людина, якій можна ставити запитання. Це не приватні повідомлення, це публічне спілкування. Так само, як і всі сторінки у Вікіпедії, які можна подивитися, спілкування когось із кимось теж можна подивитися. Тому це майте на увазі, ніякої приватної інформації тут не пишіть. От. Ну, але від цього є і користь. Наприклад, якщо моя наставниця буде, скажімо, у відпустці від Вікіпедії, так? І не зможе мені відповісти швидко, можливо, хтось інший підхопить це спілкування, відповість на моє питання, можливо, ні. Наставники намагаються відповідати швидко, але, ну, знову ж таки, пам'ятаєте, нас небагато людей, які весь час моніторять Вікіпедію, дуже навіть небагато, тому знову попрошу бути поблажливими. Є інші місця, де можна отримати допомогу з редагуванням, можна, наприклад, в принципі, самостійно ознайомитися з довідкою. Тут подано 5, на нашу думку, найбільш корисних статей довідки. Знайомство, як створити нову статтю, як користуватись візуальним редактором, яким має бути стиль. Є інші довідки, є дрібніші статті довідки про там, як будувати таблиці, наприклад, і тому подібне, якщо вам раптом знадобиться. Ну і якщо ви десь в якихось соціальних мережах бачили профіль української Вікіпедії і можете написати там повідомлення, пишіть, звичайно, там вам теж будуть відповідати. От. А зліва те, що більш важливо, ось є пропоновані редагування, те, що мені пропонують уже відредагувати у Вікіпедії. І тут чому моє основне побажання буде, щоб ви почали звідси. Якщо ви вже маєте якесь уявлення про те, чим би ви хотіли займатися у Вікіпедії, так? Яка тема вас цікавить? Можливо, у вас є якась настільки важлива для вас тематика, що вона аж болюча, і ви хочете, щоб про неї щось було в Вікіпедії, або щось несправедливо, неправильно висвітлене у Вікіпедії. Не поспішайте, будь ласка. Вам варто почати з того, що для вас не важливе. Тому що коли емоції нами керують, нам важче вчитися на своїх помилках, а помилки будуть. Не тому, що Вікіпедія така погана чи там злі люди, а тому, що помилки – це об'єктивний елемент навчання, і до них варто бути готовим просто тому, що вони будуть. Моя стаття про ілюмінатів, якщо ви помітили, мала одну доволі велику грубу помилку в написанні ілюмінати через 2L по всьому тексту. Через кілька днів після того, як я її створила, мені цю помилку виправили, і я була така розсерджена, напевно. Як це так? Я ж переконана, що все правильно, воно ж так має бути, я ж так перекладаю, в англійській мові ж з двома літерами L так пишеться і так далі. Мені пояснили,
звичайно, відповідно до українського правопису, в невласних назвах відбувається спрощення, у нас буде одна L. Все спокійно. Але спочатку в мене були прям дуже великі емоції з цього приводу. Тому я й кажу, що краще починати з тих галузей, де у вас ці емоції не будуть вам заважати вчитися. От і все. Пропоновані редагування це випадкові статті, в яких є примітки від досвідчених редакторів про те, що там треба щось зробити. Ви можете обрати тему, наприклад, можу взяти літературу і мистецтво, і жіночі біографії. Наприклад, якщо мені вистачить, знайдемо 6 тисяч статей, які відповідають цим двом темам, натиснути «Продовжити». І далі я виберу, яку складність пропонованих редагувань я хочу мати. Звичайно, на початку варто вибирати тільки легкі, а далі, коли будете, коли трошки пограєтесь, почуватиметесь на силі, будете брати середні і важчі. Так, пропозиції. Вичитування. Додавання посилання між статтями, наприклад, це може бути корисно. Про Миколу Дмитровича. Я натискаю на цю картку зі статтею. Мені одразу завантажується візуальний редактор. Візуальний в сенсі, що бачу, те отримую. І перший раз мені показують, як правильно цим займатися, як правильно додавати посилання. Внутрішні посилання по статті, як ми з вами дивилися на прикладі Боїнга, дають змогу переходити з однієї статті на іншу, але немає сенсу додавати внутрішні посилання на інші статті Вікіпедії на кожне слово в статті, так? Натомість, якщо слово може бути незрозумілим для якихось читачів, тоді варто. Отут є речення, приклад, про місяць, так, єдиний природний супутник, логічно було б виділити природний супутник, який обертається навколо Землі, і виділити слово Земля, додати посилання на планету Земля. Так? Пропоновані посилання генеруються автоматично, тобто вам не обов'язково їх всі використовувати, які тут є. Якщо не впевнені, то пропустити. От. Але тут доволі корисні ці речі. Ну, от, наприклад, чи треба посилання на статтю про Україну тут? Ну, давайте будемо вважати, що ні, бо і так зрозуміло, що він в Україні працює, там всі знають, що таке Україна. Так? Перейдемо до наступного. Монографія. Цілком може бути, що хтось не знає, що таке монографія. Додамо тут посилання. І видавництво «Вища школа». Оскільки стаття про видавництво існує, чому б і ні? От. Таким чином, в підсумку з трьох пропонованих посилань я вибираю два. Я можу спостерігати за цією сторінкою, тобто на специфічній сторінці, яка називається список спостережень, я можу тоді побачити наступні редагування від інших людей, які будуть внесені в цю статтю. Але зараз мені це, наприклад, не потрібно, тому пропущу, просто збережу зміни. От, як бачите, з'явилась одна неперевірена зміна, тому що це моє редагування. І якщо прогорнути, тепер слово монографія і слова вища школа синенькі. І тут є оце от додане мною посилання. Чи це критично важлива річ, те, що я щойно зробила? Чи це надзвичайно велике покращення цієї статті? Ні. Але тим не менше, це буде корисно. В цій статті це навіть не було критично в тому сенсі, що тут є посилання на інші статті, які трошечки більш важливі, наприклад, Київський педагогічний інститут варто, якщо хтось захоче знати, що це за заклад, як він тепер називається, корисно, що тут є посилання і тому подібне. Але я вважаю, що ми і не зробили нічого поганого, якщо я додала посилання на слово монографія. І одразу є наступна пропозиція відредагувати таку статтю «Місяць жіночої історії» і пододавати щось тут. Ну і, в принципі, так вони будуть проходити ці пропозиції одна за одною без кінця, аж поки ви не зупинитесь.
Ні, насправді, мені здається, є якесь все-таки обмеження для того, щоб не втомлювати новачків. Знову є цей перегляд. Ми це пропустимо, і, напевно, я не буду зараз цим займатися. Ось тут унизу із під знаком питання є знову ж таки ці самі настанови, як правильно працювати з додаванням посиланням між статтями. Якщо ви раптом закрили, тоді забули. Ось. Отже, це такий вид діяльності, який би я вам дуже сильно рекламувала, щоб цим почати займатися. І вже потім, після того, як ви трошечки натренувалися на легких редагуваннях, на середніх редагуваннях, вибрати собі важке редагування, де вам підкажуть в якусь статтю, яка дуже коротка, але яку можна розширити, щоб ви це зробили. Знову ж таки, всі ці статті, які будуть вам пропонуватися на різні види редагувань, вони випадкові, та? І тільки того і тільки, що вони в межах тих широких тем, які ви вибрали, так як я вибирала собі, щоб це були біографії жінок, які стосуються літератури і мистецтва. От. Це не є ті теми, які мені дуже близькі до душі, щоб я про них переживала. Якщо я хочу створити статтю. Так. Перейдемо в презентації до наступного рядочка. От знову ще одна порада, я зафіксувала. Почніть з того, що для вас неважливе. Нагадування при редагуваннях, якщо ви почнете редагувати самостійно, наприклад, ви там читали щось, що стосується поточних новин, вам не треба щось виправити, для того, щоб щось відредагувати, вам треба знайти кнопочку «Редагувати» безпосередньо, так? Внести свої виправлення і тоді натиснути кнопочку «Зберегти зміни» або «Опублікувати». Це одна й та сама кнопка по своїй суті. Просто слово «опублікувати» воно ще для вас має передавати той сенс, що ваше редагування одразу стане публічне. Так як було в тій статті про Боїнг, чи в тій статті про особу, яку я щойно відредагувала, так, з'являється ще одне неперевірене редагування, але це все. Ну, тобто вам не треба чекати на те, що хтось прийшов і відмітив це редагування як перевірене, щоб воно з'явилося. Воно з'являється одразу. І тільки те, перевірене воно чи ні, вже буде з'являтися після того, як хтось, ну, безпосередньо це перевірить. Ось. А так, шукаєте кнопочку «Редагувати», робите свою справу, а тоді шукаєте синю кнопочку. Ось тут праворуч оця пара кнопок «Олівчик», який означає «Редагувати», і просто стрілочка, яка означає «Опублікувати». Це те, що те, як виглядають ці кнопочки в мобільній версії Вікіпедії, якщо не помиляюсь. Ну, тобто, все те саме. Так? Якщо вам треба створити статтю. Ну, перш за все, треба зрозуміти, чи цієї статті у Вікіпедії ще немає. Я можу вибрати статтю, в якої точно не буде у Вікіпедії. Давайте ми спробуємо пошукати. Ось таку, точно не існуючу особу. Вікіпедемка Лідія Гаврилівна. Я займаюсь пошуком цього імені безпосередньо в пошуку Вікіпедії. Так? Я не йду в Google шукати, де вона. Ось тут справа вгорі є віконечко пошуку. Вводжу ім'я, прізвище потрібної мені особи. Статті про українців іменуються зазвичай в такому порядку. Прізвище, ім'я по батькові, тому саме так я її одразу і шукаю. Не знайдено результатів, що відповідає цьому запиту. Немає такої статті, немає навіть згадок про цю людину в Вікіпедії. Але що тут є? Одразу є червоне посилання. Так? Ми згадували на початку, що червоне посилання – це посилання на статтю, якої ще немає, але ви вже маєте готове посилання на те місце, де ця стаття буде. І я можу натиснути на цю кнопочку.
мені одразу відкривається візуальний редактор з сповіщенням про те, що я перейшла на статтю, якої ще не існує. І щоб її створити, треба набрати тексту, який не ще. Заголовок мені вже вводити не потрібно, тому що він тут уже є. Я пам'ятаю, як робляться статті про людей. Мені потрібна преамбула, я маю написати, хто це, коли людина народилася. Будемо вважати, що вона ще живе, наприклад. Я не буду писати, що вона відома українська вікіпедистка, тому що в Вікіпедії всі люди мають бути відомі. Да? Можу написати, що це українська вікіпедистка з Конотопа. Я думаю, що ви розумієте, що я зараз вигадую це діло з голови. Ми так робити з вами не будемо. Цю статтю я зберігати, звичайно, не буду, тому що нам не потрібна зайва неіснуюча людина у Вікіпедії. Але саме так воно буде відбуватися. Ви можете створити статтю про особу, місце, якусь компанію, якесь явище, якийсь твір. Можливо, якийсь термін науковий, там, філософський і тому подібне. Ви навряд чи зможете створити статтю про, ну, я не знаю, вплив народних промислів на розвиток якоїсь там галузі в такій таку-то частину 18 століття на такій-то території. Так не робиться. Я думаю, ви знаєте. В статті Вікіпедії називається коротко, в цьому випадку прізвище, ім'я по батькові, в випадку якихось термінів, просто термін і тому подібне. Ось. І статті Вікіпедії можна створити про щось, що є значущим. Питання значущості це те, на чому поламано багато списів. Ви можете вважати, що якась людина є однозначно значущою і важливою, і люди мають про неї знати, і тому ви хочете написати про неї статтю у Вікіпедії для того, щоб люди про неї дізнались. Але Вікіпедія працює не так. Не треба користуватися Вікіпедією, якщо ви хочете, щоб хтось про щось дізнався, тому що вона не є майданчиком для повідомлення про що-небудь. Вікіпедія – це не дошка оголошень. Вікіпедія якраз йде в зворотному напрямку. Ми створюємо статті тут про щось, про що люди вже знають, про щось уже відоме. І в тому числі відоме завдяки тому, що хтось інший вже про це написали. Я не можу написати статтю про вікіпеденку Лідію Гаврилівну, тому що вона існує тільки в моїй голові. Якщо це буде дійсна особа, в якої будуть опубліковані десь біографії, якісь інтерв'ю, наприклад, з цією людиною. Да? Ця людина буде визнана як експерт, вона буде переможцею якихось премій, матиме досягнення, матиме нагороди, матиме незалежні від неї публікації про те, чим вона займається. Тобто не її власні дописи у Фейсбуці, а не знаю, Українська правда, умовно кажучи, опише її життєпис, тоді ця людина буде важливою для Вікіпедії. Ви можете перевірити в Вікіпедії те, чи ви можете створити цю статтю в Вікіпедії, чи краще не треба, за допомогою майстра створення статей, я зараз до нього трішечки дійду. І для перевірки критеріїв значущості, у Вікіпедії теж є критерії значущості для осіб, для організацій і тому подібне. Але загалом є оцей, я думаю, що цього розуміння вам має бути потрібно. Чи знає хтось іще? Чи ви можете, як вчив мене колись викладач писати реферати, навести три різні джерела цієї інформації? Так? Чи це все-таки, ну, видавання бажаного за дійсне? Якщо я можу навести, що джерела до цього, що ця українська вікіпедистка з Конотопа дуже важлива, і можу додати, наприклад, джерело цієї інформації, то я маю його додати. Якщо це посилання на якийсь сайт, я можу вставити його автоматично тут, ну, наприклад. Тут у мене скопійоване випадкове посилання на енциклопедію сучасної країни. Ми цим джерелом користуємось.
Не всі люди, які є в енциклопедії сучасної України, значущі для Вікіпедії, тому що це все-таки різні видання з різними цілями. Але тут, ну, це вигадана особа, не існуюча стаття. Можемо подивитися, як це буде виглядати. Вікіпедія, як бачите, одразу спробувала дістати з цього посилання всю інформацію, яку тільки можна. Як називається сторінка, що це от про цю людину, хто її написав, яке це видання, і коли це процитовано, тобто сьогодні, і безпосередньо посилання на цей веб-сайт ставити. Прекрасно. У мене є перша приміточка номер один, і так я зроблю з усіма наступними рядками, які в мене будуть. Далі, пам'ятаєте, як буде логічно зробити розділ? Життєпис, наприклад, або там біографія, як хочете, можете написати одне з них, це рівноцінні для Вікіпедії назви. Щоб зробити з них назву розділу, ось, оп, знаходите пунктик, далі продовжуєте писати, народилася, тоді-то, там-то і тому подібне. Додаєте знову джерело, наприклад, це було в якійсь книжці. У вас немає посилання, тому що це книжка. Ну, можна вручну заповнити пунктики, як книжка називалася, хто її написав, якого року вона видання і ким воно видано і де. Звичайні стандартні пункти бібліоінформації. Якщо можете вказати, на якій сторінці розташована необхідна для нас інформація, то взагалі буде прекрасно. Коли це все заповнити, ось тут стане синьою кнопочка «Вставити». Зараз я спробую це обов'язкове поле заповнити абракадаброю. І у нас є «Вставити», і от у нас і буде приміточка номер 2. І так далі, так далі, так далі. Знову ж таки, якщо ви не пам'ятаєте, як має виглядати стаття про особу, відкриваєте якусь іншу статтю про особу, яка там вам подобається, бажано, щоб стаття подобалася, не особа. Якісь розділи, які вам будуть цікаві, тому подібне. Ви можете додати в цьому місці посилання на те джерело, яке вже було використане вище, і кнопочка «Повторно», перевикористати джерело номер один і продовжити писати, писати собі текст статті. Ви спочатку можете не турбуватися про те, як ця стаття виглядає. Не турбуватися про те, що там, не знаю, ім'я, наприклад, виділяється жирним, що на контоп, наприклад, ой-ой-ой, перестаралась. Що на контоп треба додати посилання, що на місто в Україні і так далі. Що, напевно, тут не завадила б з боку, ось в тому місці, яке зараз пустує, картка, так, із фотографією цієї людини. Про це все не переживайте. Завжди будуть люди, які прийдуть після вас і щось підправлять, красу наведуть і так далі. Основне, щоб був текст і були посилання на джерела. Це те, що найбільш важливе. І тоді ви публікуєте сторінку, пишете свої зміни чи не пишете свої зміни. Але давайте глянемо на оцю, перепрошую, червону рамочку, в якій вам нагадують, що саме відбувається, на що ви саме погоджуєтесь, коли публікуєте своє редагування, коли зберігаєте сторінку. Ця червона рамочка буде зустрічатися вам при всіх ваших наступних редагуваннях, тому що, ну, це настільки важливо, що треба це нагадувати. Зберігаючи свої зміни, ви надаєте невідкличну згоду на публікацію цього тексту, який ви тільки що написали, на отаких отут умовах. На умовах ліцензії я вже пояснила, що таке ця візнання ліцензія означає. Якщо ви не бажаєте, щоб написане вами безжалісно редагувалось, не пишіть тут. В Вікіпедії є багато різних редакторів. Не всі з вами будуть згодні в тому, як ви вдібрали слова, що ви написали, що ви додали, а що ви, можливо, опустили. Так? Тому треба бути морально готовим до того, що текст вашої статті може змінитися. Не обов'язково на краще, але не обов'язково на гірше. Він просто може стати інакший. Тому що у Вікіпедії ніхто не є єдиним автором статті. Завжди є колектив авторів, тому що це колективна праця. І другий абзац, не менш важливий, а може навіть і більш. Не публікуйте тут без дозволу
твори, що є об'єктом авторського права. Мається на увазі будь-чий інший, уже раніше десь опублікований текст, тому що всі опубліковані тексти захищаються авторським правом автоматично. Не пишіть, не копіюйте і вставляйте з якихось інших джерел, якихось текстів, публікацій, статей, сайтів. Той текст, який вам не належить. Ми все перефразовуємо, все пишемо своїми словами. Навіть якщо ви перекладаєте з іншої мови, не з Вікіпедії, а з якихось інших статей, наприклад, я не знаю, відкрили статтю BBC, англомовну, і перекладаєте. Дослівний переклад також буде порушенням авторських прав. Ви маєте переписати своїми словами. Зазвичай це не буде складно, тому що Вікіпедія – це не реферат. Вам не треба написати якомога більше, вам треба написати якомога коротше і корисніше. Тому зазвичай немає потреби навіть просто копіювати якийсь текст звідкись, тому що доцільніше і економніше по часу і простору текстовому переписати щось коротко своїми словами. Ось. І якщо б я зараз натисла зберегти сторінку, то в нас би була збережена ця сторінка. Ну, треш, я вам пояснила, цього робити не будемо. Перейду в майстер. Вікіпедія майстер. Вікіпедія двокрапочка майстер. Так, виходжу звідси. Майстер створення статей. Це група сторінок, своєрідна анкетка, яка починає з того, що перевіряє, чи вам справді потрібно створювати статтю, яку ви зібралися створити. Ніщо тут не буде створене замість вас, вам все одно доведеться безпосередньо робити всі дії зі створення статті, але натискаю кнопку «Запустити майстер», ми побачимо принаймні перший пункт, що тут треба зробити. Як я вже казала, перевірити, чи стаття існує, перевірити, чи він значущий. І далі майстер має кілька гілок цього сценарію, залежно від того, про що саме ви збираєтесь писати. Чи про організацію, чи про себе, чи про щось інше, чи про якісь поняття. Ну, так, як я казала, про щось, про що можете написати. От, наприклад, там я пишу про музику. І тут буде короткий опис, знову ж таки, того, що таке значущість. І в чому вона проявляється безпосередньо для вибраного вами варіанту, музикант чи гурт, пісня чи альбом і так далі. Вам достатньо запам'ятати, що Вікіпедія двокрапка майстер – це та сторіночка. І це та сторіночка, на якій ви можете перевірити, чи справді ваша стаття буде мати значущість для Вікіпедії, для того, щоб потім не ображатися гірко на Вікіпедії, якщо створену вами статтю номінують на вилучення з мотивацією, що ну, недостатньо значущо. От. Тому що таке може бути, і це той випадок, який стається, ну, власне кажучи, з багатьма новими редакторами, хочу вас від цього убезпечити. Вікіпедія критерії значущості – це сторінка правил, де описані критерії значущості. Але я рекомендую вам входити в цей майстер для того, щоб прицільно дивитися на ті теми, які ви збираєтесь, з якими ви збираєтесь працювати, щоб не перечитувати всі правила, які тільки існують, так, перед початком роботи. Так. Повертаємось до презентації і підсумую трошечки те, про що я тут говорила, про що варто пам'ятати. Енциклопедичний стиль. Ну, я так жартома, це вам не твіттер, це вам не соціальні мережі. В тому сенсі, що він має бути сухий, чіткий, без якихось власних емоцій і тому подібне. Нас з вами ніде не вчили, як писати в енциклопедичному стилі. Цього не вчать ні в школі, ні в університеті, насправді, тому що якісь завдання нам даються писати в
публіцистичному стилі, наприклад, якісь завдання в науковому, і це не зовсім те, що потрібно для Вікіпедії. Тому не переживайте, якщо ви одразу не схопите ідею того, як, який має бути стиль мовлення в тексту. Знову ж таки, вкотре повторюся, читання попередніх, читання вже наявних у Вікіпедії статей, які вам подобаються на вигляд, як вони написані, може вам допомогти зрозуміти, як саме має звучати текст. Перша проблема, яка, з якою стикаються новачки, і вона перша, можливо, не хронологічно, але за важкістю, це значущість, на чому ми не втомлюємось наголошувати, що це надзвичайно важливо перевіряти, чи справді ця тема, про яку десь писати, значущо. Тому що в Вікіпедії не може бути статей про все. Так? Навіть, ну, наприклад, одна із зернинок критеріїв значущості, не всі доктори наук значущі автоматично для Вікіпедії, а лише ті, які працюють в тій галузі, в якій вони отримали свій науковий ступінь і мають інші досягнення, якими вони можуть похвалитись. Ну, от, наприклад, так. І там є інші, підете почитати. Друга проблема. Порушення авторських прав, знову ж таки, ніколи не копіюйте чужий текст, навіть якщо вам здається, що можна. Інколи на новинних сайтах ви можете в підвалі сайту внизу побачити, що можна користуватися матеріалами за умови посилання на цей ресурс. Ні. Ну, тобто, ми керуємося законом про авторські права, і там такого нема. Нам треба, щоб ви написали, переписали своїми словами все і убезпечувались в усіх випадках, коли тільки можна це зробити. І третя проблема – в джерела можна написати гарний енциклопедичний, значущий текст власними словами і без порушення авторських прав, але при цьому не вказати джерела своєї інформації, тому що ну, джерела все одно повинні бути, так? Навіть якщо ви їх переформульовуєте власними висловлюваннями. Кожен нетривіальний факт має мати джерело, звідки його взято. Так як я писала в цій заготовці статті про вигадану людину, так, має бути приміточка. І звідки це? Звідки я це беру? Останній тут рядочок буде такий. А чому їм можна? Це те, що я часто маю, коли я комусь пояснюю, що не можна скопіпастити текст звідкись, або не можна створювати статті про завідомо незначущих людей, там, я знаю, своїх однокласників або дітей, якщо вони не відповідають критеріям Вікіпедії. І людина може навести мені приклад, а ось подивись, ось існує стаття, яка так само не відповідає правилам, про які ти говориш, але вона існує. Так от, відповідь на це питання буде не їм можна тому, що і якісь там причини, а радше всім не можна теж. Ще раз кажу, у нас є дуже небагато людей, які слідкують за тим, що в Вікіпедії відбувається. Тому в будь-який окремо взятий момент в Вікіпедії може бути щось, чого там не повинно бути. І якщо ви на таке натрапляєте, кажіть, будь ласка, звертайтесь, давайте знати в будь-який зручний вам спосіб, чи ви знаєте когось особисто, хто може в Вікіпедії продавати, чи ви можете самі на це вплинути, чи ви можете написати, я не знаю, Вікіпедія України, наприклад, сподіваюся, вони будуть не проти, що десь щось не так, що воно так не має бути. Звичайно, наші сподівання будуть, тому що якщо це якийсь дрібний факт не так, то ви це виправите самостійно, а вже якщо щось, якесь велике порушення, ну тоді будуть допомагати більш досвідчені люди. Ось. Так, наприклад, ось тут в мене є ще такий слайд. Ми дивилися на статті про людей, тут буде приклад із статтею про компанії. Наприклад, ви там відкрили статтю про Uber і хочете щось у неї дописати, доповнити. Що туди варто додати, якщо видається, що там замало інформації? Можна дописати історію, можна додати якусь важливу подію, яка була пропущена. Можна поділити історію, наприклад, на віхи розвитку, якщо ви розумієте, як це зробити, або ви десь прочитали, знову ж таки, в якомусь джерелі якусь періодизацію цієї історії.
Можна додавати дані про продукцію загалом, можна додавати окремі значущі продукти, якщо було щось таке, що прям ну, дуже значно і добре характеризує цю компанію. Наприклад, в Uber є функція Uber Eats, доставки їжі, і це прям ну, для цієї компанії це важлива додаткова функція, яка в них є. Про це можна написати. Досягнення буде важливо мати, особливо якщо інформації достатньо на цілий окремий розділ, перерахувати всілякі відзнаки, нагороди, премії, будь-що, що не залежить від самої компанії і підтвердить для читачів, що це реально значуща компанія, а не якийсь вчорашній нікому невідомий стартап. Так? І авторитетну критику. Знову ж таки, авторитетну для кого? Для цієї галузі. Ну, тобто, якщо про компанію, то критику від, можливо, якихось видань в галузі економіки. Так? І як підсумочок тут чіткі факти. Це те, що варто додавати. Не варто додавати протилежне, якісь дрібні події, дрібні скандали, щось таке, що через 100 років взагалі ніхто не згадає. Детальний перелік продукції, Вікіпедія не каталог. Ви не маєте робити роботу за сайт компанії. Залиште це їм. Надмірної деталізації в статті Вікіпедії не потрібно. Так само і детальний перелік нагород, якщо їх раптом 350, то теж ні. Так? Всьому треба мати якийсь баланс і мати якусь міру. Дрібні огляди теж не потрібно. Тобто відгуки на плеймаркеті звичайних людей, це не те, що треба додавати в Вікіпедію, так? Натомість, якщо це був огляд в якомусь шанованому в галузі виданні, тоді інша справа. Ну і, звичайно, жодних власних відгуків. Для власних відгуків існують інші ресурси. Знову ж таки, в Вікіпедії не може бути все. Вікіпедія інтернету він не дорівнює, це просто енциклопедія. Ну і як підсумок, розмиті і або оціночні судження. Це не щось таке, що варто додавати в статтю, тобто, не знаю, казати, що це чи не найкраща компанія таксі, це нічого не означає. Якщо ви можете написати твердження на думку якихось там таксі awards, умовно кажучи, це найкраще таксі в світі, гаразд, тут у вас буде твердження, і тут у вас буде джерело цієї інформації. А просто вписувати якісь слова на зразок відомий, знаменитий, найкращий, найпопулярніший і тому подібне, і нічим це не підтверджувати, це неправильно, так, будь ласка, не робіть. Так. Про українську Вікіпедію, це все було про українську Вікіпедію. А що там в, ну, скажімо, англійській Вікіпедії? Кожна мовна версія Вікіпедії своє окреме село, як я кажу. Своя спільнота, свої правила. П'ять основ, оті, які про енциклопедичність, нейтральність, вільність до поширення, чемність і змінність. Ці п'ять основ спільні для всіх мовних версій Вікіпедії. Але конкретні правила можуть відрізнятися. Тому, якщо ви в українській Вікіпедії натренувалися і пішли підкорювати нові мовні версії Вікіпедії. Наприклад, у вас може бути цілком резонне і важливе бажання займатися надзвичайно важливою діяльністю тренуванням англійської Вікіпедії, так? На якусь українську тематику. Вам варто в новій Вікіпедії пройти той же шлях, який щойно в цьому вебінарі описала для української Вікіпедії. Почати з малого, потренуватися, почати з того, що для вас не є особисто важливим, і переходити поступовенько від маленьких редагувань і виправлення якихось ком або слів або описок до виправлення формулювань, додавання джерел і тоді до публікації статей. Для того, щоб ви могли навчитися самостійно в тій Вікі, тому що там, ну, в англійській Вікіпедії, наприклад, у них банально будуть інші стильові вимоги до оформлення приміток, ніж у нас, тому що це інша мова. Там можуть бути інші вимоги до вказання джерел і що є нормально або ненормально. Там можуть бути інші критерії значущості осіб, скажімо, ніж у нас, тому що в кожній мовній версії Вікіпедії ці правила напрацьовувалися локальною місцевою спільнотою окремо від інших.
І тому вони можуть відрізнятися. І також для інших людей це важливо, тому що, як ви бачили, можна подивитися історію редагування кожної статті, можна передивитися внесок і історію редагувань кожного окремого користувача. І це надзвичайно важливо мати авторитет як редактора для того, щоб вас сприймали серйозно. Якщо ви приходите в нову Вікіпедію і першим же редагуванням перекроюєте по-своєму абсолютно статтю про ту ж компанію Uber або будь-що інше, ну, як мінімум, це викличе здивування в інших людей. Спробуйте поставити себе ну, на місце інших редакторів, коли ви побачите, що якась людина зненацька першим редагуванням в історії своїх редагувань робить щось дуже значне, то одразу закрадаються сумніви в тому, чи цій людині можна довіряти. Це не є добре чи погано, воно так просто є, і це варто мати на увазі. Тому аналогічно йдете в нове для себе середовище, починаєте з малого, починаєте з того, що не шкода, і переходите до більшого. Чи можна почати одразу з більшого? Можна. Можна зробити так, як я зробила в своїй першій статті, вклепати ціле простирадло нового тексту в цю статтю. Але, ну, знову ж таки, це було проблемно, і, напевно, мені треба було починати з чогось меншого. Тому я так вам і кажу. Останній пунктик на цьому слайді – терпіння і поблажливість. Це те, що я змушена вас просити, щоб у вас було до Вікіпедії. Тому що, ну, мені досвід показує, що вони вам знадобляться. Це, як і будь-яке колективне заняття, це складна річ. Виписувати колективні тексти, такі, щоб вони всім подобались, танцювати навколо вирішення, чи те конкретне джерело, яке в статті було раніше, нам подобається чи ні, чи, можливо, треба визнати, що це було погане джерело, і почати користуватися якимось іншим. В англійській Вікіпедії, як ви можете собі уявити, на українську тематику використовується дуже багато джерел російського походження. І це не те, що можна виправити за один день. І тут треба терпляче приходити до цього. Якщо інші редактори бачать, що ви готові витрачати час на те, щоб шукати консенсус, на те, щоб пояснювати свою точку зору, тому що є сторінки обговорені, є спілкування між користувачами, і це все, тоді буде краще. А якщо ви рубаєте з плеча і не слухаєте, що вам говорять, чи не зважаєте на ті зауваження, які вам пишуть, це не сприяє подальшому діалогу. Тому терпіння і поблажливість до Вікіпедії і її. І редакторів баточка. Моя загальна порада. Залишайтесь спокійними по можливості. Може бути, що ваше редагування скасують. Моє редагування з комою, наприклад, можуть скасувати. Тоді варто переглянути історію статті, та може бути коментар з причиною, чому. Наприклад, я не знаю, щось змінилося в правилах за останній час, і ми тепер до кому ставимо, а я ще не в курсі. В коментарі до редагування ця інформація може бути. Якщо цієї інформації немає, в історії редагування є ім'я користувача, який це зробив це редагування, є посиланнячко обговорення біля його імені. Можна піти туди, залишити там запитання, чому це зробили, для того, щоб мені пояснили, перед тим, як намагатися редагувати знову. І якщо вже спробувати редагувати знову, наприклад, ви додавали якийсь абзац тексту і його просто вилучили, спробуйте додати цей абзац ще раз, але інакше. Не можна просто робити те саме і очікувати на інший результат. Спробуйте зрозуміти, що було не так, що відбувається, яким чином ви можете покращити те, що ви вже зробили. Якщо вам потрібна допомога, запитуйте. У Вікіпедії є Кнайпа, це, ну, так мовити, форум для всіляких запитань. Посилання на нього є на тій бічній панельці ліворуч. Ваш є наставник, я показувала. На домашній сторінці новачка є посилання на ім'я наставника в Вікіпедії, можете звертатись туди. Ну і знову ж таки є сторінки в Вікіпедії, в соціальних мережах,
можете надибати, яка до вас буде ближче. Є навіть сервер в Дискорді, який загалом майданчик більше для геймерів, ну, але Вікіпедія там теж представлена. Тому маєте запитання, запитуйте. Хто питає, той не буде. Домашнє завдання. Як було заявлено в описі цього вебінару, якщо вам потрібен сертифікат, будь ласка, виконайте домашнє завдання. Вам треба реєструватися, зробити якесь редагування. Неважливо, воно пропоноване, так як я описувала, чи ви щось самостійно вирішили змінити, і пройти короткий тест. Ви отримаєте посилання на тест разом з іншими матеріалами на пошту. Цілком ймовірно, що ще сьогодні. Тому це буде таким домашнім завданням, яке ви матимете зробити тільки, якщо вам потрібен буде сертифікат. Якщо ні, дуже вам дякую за увагу. І перейдімо, напевно, до запитань. Поставлю останній слайдик. Дуже бажаю успіху всім, хто буде намагатися щось редагувати в Вікіпедії. Сподіваюся, що у вас все вийде, що ви хочете. У вас є дуже класна можливість зараз запитати Віру про те, що ви хотіли знати, і вам не було в кого запитати, тому не соромтесь, запитуйте. Давайте я, напевно, прерву запис, а ви запитуйте. Так. Поки питань немає, я дуже хочу подякувати Вірі за надзвичайно цікавий вебінар. Нас насправді дуже-дуже детальний. Все, що треба знати до самих таких дрібних речей, про які ми зазвичай просто не кажемо, бо ну, якось воно проходить повз. Тому я дуже дякую за цей вебінар. Зараз я ще скину в чат. Ви можете одразу перейти на наші сторінки в Телеграмі і на нашу сторінку в Ютубі. Можете підписатись, бо в нас там багато цікавих вебінарів на різні тематики. От ми робимо по дуже різним тематикам. А ще я хочу прорекламувати конкурси, які будуть найближчим чином. Зараз ще йде тиждень музеїв до 30 числа, і ви можете встигнути ще долучитись до тижня музеїв. І до 20 червня у нас буде конкурс «Культурна спадщина та видатні постаті». От туди ви точно можете долучитись. Ви вже встигнете потренуватись, і вже долучитись саме до конкурсу. От, і також слідкуйте за нашими оновленнями. У нас постійно щось відбувається цікаве, постійно якісь акції, конкурси, і зазвичай не один, а по кілька одразу, щоб ви могли обрати свою тематику. А у нас є різні заходи для бібліотекарів та бібліотекарів, для освітян, для викладачів університетів та викладачів. Тому залишайтесь з нами. Я вам посилання на наші соцмережі надішлю. Надішлю посилання на цей вебінар обов'язково. От, і плюс на нашу сторінку в Ютубі, де теж є багато цікавої інформації, багато коротеньких відеоінструкцій, бо, можливо, ви щось забудете, і у вас буде можливість якраз швиденько переглянути за 5-7 хвилин. Сертифікати отримають всі, хто заповнить форму і зробить домашнє завдання. Я вам надішлю це все на пошту, щоб воно не загубилось, ви його будете бачити. От. І навіть якщо ви не збираєтесь отримувати сертифікат, то, будь ласка, зробіть це домашнє завдання, тому що воно насправді дуже класно. І щоб ви не відкладали надовго, що я почну редагувати колись потім. От почніть після цього вебінару, навіть якщо вам не потрібен сертифікат, просто от почніть після цього вебінару, зареєструйтесь і спробуйте зробити своє перше редагування. І насправді. А я бажаю всім, як було для мене, що Віра була моєю провідницею в Вікіпедії. Я бажаю, щоб для вас цей вебінар теж став початком вашої роботи в Вікіпедії, і щоб ми бачили ще на багатьох-багатьох різних заходах. Дуже дякую всім. Чи хтось ще хоче щось сказати? А домашнє завдання питаю до 10 днів. Я вам надішлю все буде на пошті. Все, тоді дуже дякую, Віра. Надзвичайно дякую за вебінар. Всім Дякую дякую. вам за запрошення і всім присутнім дякую за участь, за те, що ви прийшли і послухали. На все добре.